Шкіра, вишивка та делікатні тканини. З часом музейні експонати втрачають свій первісний вигляд. Ірина Єлісєєва – реставраторка з Київського науково-дослідницького інституту. Сама родом із Маріуполя. Переважно працює зі шкіряними виробами. Деякі артефакти, такі як шолом знаменитого льотчика Бахчеванджі, жінка може відновити за декілька годин. Решту доведеться везти до столиці. Там над ними буде працювати ціла команда спеціалістів. В любому предмету, как пациенту ставится диагноз, назначается лечение. То есть собирается коллегиально, принимается решение и разрабатывается методика. Потому что главная основная задача – это не навредить, максимально сохранить. Для потомків. Серед експонатів, які мають відновити – шовкова блузка заможної маріупольчанки кінця 19 століття та плащаниця, привезена греками з Криму, на якій зображено покладення тіла Христа до труни. Але найцікавішою знахідкою вважають триметровий шовковий відріз із вишивкою, на якій пелікан годує власною кров'ю своїх пташенят. Саме це полотно висіло у приміщенні міської думи Маріуполя наприкінці 19 століття, але довгий час його вважали предметом релігійного значення. Потім працівники музею порівняли вишивку на полотні з зображенням на печатці міського розпорядчого органу та встановили справжнє призначення прикраси. Це сюжет середньовековий, який символізує самопожертвування. Пелікан, кормящий своїм тілом птенців, це символ самопожертвування городской власти, которая должна заботиться о жителях города, ну, в частности, о маріупольцях. Сьогодні у Міжнародний день музеїв маріупольці мали можливість безкоштовно відвідати експозиції та взяти участь у екскурсії по вулиці Георгіївській, протягом якої проходила вікторина з призами. Максим Грабовський, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».